Штрафи зросли суттєво. Причому, що є новелою, це обов'язкове позбавлення права керування транспортним засобом порівняно зі штрафом за повторне керування і конфіскація транспортного засобу. Однак стоїть відмітити, що враховуючи, що ці норми фактично діють на протязі декілька місяців, у нас в основному працює ряд осіб, мешканців сільської місцевості, вже спромоглися втричі бути притягнуті до адміністративної відповідальності, причому ж там штрафи понад 50 тисяч.